Привіт, чемпіон! В кожного в житті, в мене, в друзів твоїх, твоїх знайомих, людей, яких ти не знаєш, є маса проблем, маса стресів, маса страхів. І, звісно, одне, що допомагає нам рухатись вперед, це мотивація, мотивація до нашої цілі. І знаєш, вона дуже часто просто падає, падає так глибоко, що її потім важко дістати. І з руками діставати її все важче і важче. І я стикнувся з тими штуками вже неодноразово. Для того, щоб виходити з того стану, я використовую техніки, які дуже просто допомагають мені це витягувати на рівень позитиву, оптимізму і мотивації. І саме сьогодні я хочу сказати, що для тебе є подарунок. Від мене саме мотиваційний курс, який називається «Чиста мотивація». І рішення, яке ти приймеш сьогодні, може змінити твоє життя прямо з першого відео-коучу. Реєструйся безкоштовно під відео посилання на сайт. Зустрінемось на відео-курсі. Па-па, друже!